Школа села Пронозівка – Ошатна й Уквітчина. Підсумки день завітали до навчального закладу напередодні 1 вересня. На подвір'ї школи на повний хід йшла репетиція урочистої лінійки. Цьогоріч у Пронозівській школі 5 первачків, а учнів загалом – 104. Учениця 9 класу Яна Дон із нетерпінням чекає початку навчання, адже здобувати знання школярі тепер будуть у теплих і затишних класах із новими вікнами. Їх було встановлено за підтримкою благодійного фонду Полтавського ГЗК. Завдяки цьому фонду у нас у школі стало світліше, класи стали просторніше. Заходиш у клас і відчуваєш, настільки тут тепло, приємно. У 2013 році Костянтин Валентинович Живаго поставив нам вікна у теплий фасад школи. Ми з нетерпінням чекаємо 1 вересня, щоб прийти і почати навчання в цих світлих, теплих, затишних класах. Останні кілька років Пронозівською школою керує молодий і завзятий директор Ігор Романенко. Він зазначає, що народний депутат України Костянтин Живаго давно і постійно надає підтримку навчальному закладові. Вікна вставлені – це неодноразова допомога, неодноразова якась акція, там не просто показуха чи що. Я хочу сказати, що ця людина, Живаго, допомагає майже кожен раз, коли ми звертаємось, він допомагає, відгукується на цю допомогу. Перші комп'ютери, які з'явились у Пронозівській школі, це було, мабуть, у 2002 році. Це були саме комп'ютери Костянтина Живаго завдяки їм. І зрозуміло, що фасад зроблений, я не пам'ятаю, недавно, значить, також 20 вікон. І в цьому році 24 вікна. Про співпрацю із парламентарем говорив і Пронозівський сільський голова Степан Скриль. Він зазначив, що народний депутат опікується проблемами свого 150-го виборчого округу постійно, а не від виборів до виборів. Костянтин Живаго вирішує життєво важливі питання. Скажу ще відверто, що по нашому проханню на території ради завдяки народному депутату Костянтину Живаго 2 роки назад надійшла допомога, за якою ми пробили 3 свердловини в населеному пункті села Мозоліївка, де була вічна проблема з подачею питної води населенню. Але це суттєво допомогло нам сьогодні наростити обсяги подачі води. Вже понад 10 років триває співпраця народного депутата Костянтина Живаго із Опришківською загальноосвітньою школою. Від 2012 року у навчальному закладі розпочалась термомодернізація. За сприяння народного депутата у закладі вже замінено 22 вікна. В цьому році ми дуже-дуже вдячні за те, що були поставлені вікна у спортивному залі. Вони дуже великі і потребували заміни. Тепер ми надіємося на те, що буде тепліше, затишніше нашим дітям і естетичний вигляд буде у нашого спортзалу. У спортивній залі Опришківської школи ремонтні роботи поки ще не завершено. Проте їхній результат очевидний. Завдяки новим вікнам спортивна зала матиме сучасний вигляд, а уроки фізкультури проходитимуть у комфортних умовах. Спасибі Костянтину Валентиновичу Живаго за тепло. Я надіюся, що тепліше буде. Діти теж вже раді, бо прибігли дивитися на вікна. І не тільки тепло, і уют буде. Було холодно, вікна побиті, естетичний вид, а зараз дуже гарно. І спасибі народному депутатові, що він не забуває нашу Опришківську школу. Пишається своїм оновленим фасадом і загальноосвітня школа села Горби. 15 старих великих вікон цьогоріч замінено на нові металопластикові. Допомогу ви можете побачити ось на свої очі. В цьому році завдяки його допомозі було зроблено 15 вікон, вставлено, зроблено відкуси. Дійсно, це не просто краса, яку ви можете бачити, світлі класи, звичайно. Але найбільше – це тепло. Ви знаєте, вижити в сільській невеличкій школі в сучасних умовах не так і легко. Нам змагатися дуже важко із школами з тими, що 500 учнів, 300 і навіть 100. В цьому році за парти школи сядуть 47 учнів, 5 з них – першокласників. Двійко дітей Інни Цемух – учні Горбівської школи, а сама жінка очолює батьківський комітет. Інна надзвичайно хвилювалась перед камерою, але знайшла слова, щоб подякувати Костянтинові Живаго за його небайдуже ставлення до учнів сільської школи. Шановний Костянтин Валентинович, дозвольте мені від імені
батьківського комітету та учні Боробівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів висловити вам найтепліші слова подяки. Ваша підтримка, шановний Костянтин Валентиновичу, свідчення вашого небайдужого ставлення до проблем освіти в Україні. Маленька школа села Горби вразила нашу знімальну групу своїм історико-краєзнавчим комплексом. На першому поверсі закладу розміщено музей, а на другому – унікальну колекцію предметів побуту і вишитих рушників, датованих навіть початком ХХ століття. На думку педагогічного колективу, все це прищеплює школярам патріотизм і любов до батьківщини. У рамках поїздки школами Глобинщини підсумки день відвідали ще один навчальний заклад – Жуківську школу, історія якої бере початок від 1912 року. Цьогоріч у закладі навчатиметься 72 учні, педагогів налічується 14. Рік тому школу очолив молодий спеціаліст Олександр Качмар. Буквально за цей рік, який я пропрацював у школі, за його підтримки нам замінили 16 вікон, вхідні двері, і купили нові меблі у перший клас. Велика шана і вдячність Костянтину Валентиновичу, справді, без нього взимку було б дуже холодно, тому що ліміти, газ дорогий, ліміти на нього просто на фітільку. В школі взимку була температура 12 градусів, то сподіваємося, тепер буде тепліше. У новому корпусі школи вже замінено вікна, а оновлені навчальні класи зовсім не виказують того, що це сільська школа. Складно приховати поважний вік старого корпусу Жуківської ЗОШ. Цій будівлі – 104 роки. Тут розташовано навчальний клас для наймолодших школярів. До речі, вікна у класі і меблі для первачків придбано за підтримки парламентаря. Керівництво Жуківської школи сподівається на подальшу співпрацю із народним депутатом України Костянтином Живаго, який впевнений, що досягнення аграрного та індустріального виробництва мають служити на благо людей.